У день, коли умгарські обителі вшановували пам'ять святителя Афанасія, над монастирем віяли холодні пронизливі вітри. Йшов дощ. Здавалося, ще трохи, і ніжне листя лип, бузковий квіт під вікнами храму зірветься з гілок. Але стояли непохитними вежі собору і уперто тримали золотаві свої хрести. Образ вражаючий, але для обителі символічний. Гоніння, спустошення, скільки негод пронеслося над Мгарською горою. Долю братії за промислом Божим розділив і патріарх царьгородський Афанасій. Сталося це у 17 столітті. На початку 1654 року зупинився тут, у нашому монастирі. Зазнавши у своєму житті гонінь, знущань, в'язниці, утиски, тортури, знайшов спокій тут, упокоївся тут. Такі пророчі його слова, коли братія на чолі з ігуменом врочисто зустрічали його перед вратами обителі, святитель Афанасій сказав, що бажає моя душа, грішне моє тіло в цій обителі поховати. Що і зробили братія монастиря у цьому храмі, тоді ще був дерев'яний храм, монастир був бідним, тільки недавно заснованим. Було під амвоном зроблена гробниця і туди, в цей склеп, разом з кріслом у всіх богослужебних ризах, як прийнято було ховати східних патріархів, був він покладений і склеп закритий. Через 8 років інший митрополит грецької церкви Паїсій Лігарит, подорожувавши цими місцями, прийшов в монастир і сповістив, що йому було видіння. Явився йому сам Афанасій і сповістив про те, що він тут почиває недвійними своїми мощами. Коли сповістили київського митрополита і з його благословіння відкрили гробницю, то дійсно побачили, що мощі нетлінні. За традицією, на урочистому богослужінні згадували про численні випадки зцілень, які по молитвах до святого Афанасія отримували і отримують віряни. Пояснити це можна особливою господньою прихильністю до лубенського чудотворця, адже за своє життя він і сам зазнав чималих поневірянь. Турецька влада піддавала гонінням Константинопольську патріархію, а головне – чинила утиски проти православ'я. Святитель Афанасій усіляко підтримував свою паству, прагнув зберегти унікальну культуру східного християнства, не схилявся навіть перед загрозою тортур. Святий Афанасій, незважаючи на те, що він грек за національністю, він наш святий, рідний святий, і тому, що тут багато років спочивали його святі мощі, і тому, що він наш за тим, що він християнин, так само, як і ми. Всі ті, хто Христові, незалежно від часу життя, незалежно від місця життя, незалежно від національності, вони єдині. Вони єдині у Христі Ісусі Господі нашому. Близько 300 років мощі святителя Афанасія спочивали у Спасо-Преображенському монастирі. То чи міг холод зупинити сотні людей, чиї предки з діда-прадіда приходили сюди вклонитися пам'яті лубенського чудотворця? І по вірі своїй, по щирості молитовного слова отримували поміч і заступництво. Господь прославив свого великого світильника і угодника Афанасія у цій мало кому відомій тоді обителі, а саму обитель, наш Мгарський монастир, прославив через цю велику святиню, яка стала головною цінністю і скарбом Мгарського монастиря. Він продовжував допомагати тим, хто з вірою щирою звертався до нього по допомогу. Багато дуже зцілень, чудотворних зцілень, різних чудес подавалося в цій обителі від мощей святителя Афанасія. По молитвам віруючих приходили до нього. Бувало так, що до 5000 чоловік у день приходили по допомогу до святителя Афанасія. Ніхто не відходив розочарованим. Саме із-за цього таке велике шанування його і така велика популярність нашої Мгарської обителі, яка відома далеко за межами України і зараз. Намолене місце, кажуть про собор Мгарської обителі. Не лише собор, навіть стежки, якими ходили і ходять сюди люди, намолені. Бо освоювати цю мальовничу місцину православні ченці почали багато століть тому.
патріарха Царьгородського Афанасія зустрічали ще у дерев'яній церкві. Згодом гетьман Іван Самойлович, взявши обитель під свою опіку, допоміг збудувати муровані храми. Піднісся головний з них – Спасо-Преображенський. Дивоквітом укрилися стіни церкви, тонкої роботи різьблений іконостас прикрасив її зсередини. На жаль, у ХХ столітті святе місце над Сулою зазнало спустошень. Тепер обитель відроджується. Згадка про це у день вшанування святителя Афанасія сповнена особливого сенсу. Ми сьогодні зібрались під склепінням всього древнього Преображенського собору, цього славетного угарського монастиря, щоб піднести молитви до його небесного покровителя, святителя Афанасія, патріарха Царьгородського, Лубенського чудотворця. Зараз мощі його знаходяться в Благовіщенському соборі міста Харкова, але ми відчуваємо постійно покровительство цього святого над нашим монастирем, над нашою полтавською землею. І сподіваємось, віримо в те, що наступить такий благословенний час, коли мощі святителя повернуться до цієї святої обителі. Всі сподівання, всі молитовні спрямування нашої церкви, і нашого духовенства, чернецтва і всього народу Божого до Господа про те, щоб Господь послав своє благословіння і на нашій українській землі наступив довгоочікуваний мир, любов, спокій і злагода. Урочисте богослужіння на честь покровителя Полтавського краю збіглося з пасхальними днями. Ніхто не зважав на буревій за стінами собору, бо нема сили ладно й здолати пасхальну радість, яку гаряче сповідували святі нашого краю. Адже саме у ній і є справжня сила непереможної любові Божої, духовності, якої навчає вірних своїх Церква Православна.